два телефона. Мусора усі, блядь. Да. А что, алкоголь? Скажите, вы сотрудник милиции? Отличайтесь, пожалуйста. Нельзя. За алкоголик вас всех сюда привели? Ты расскажи, за что тебя выгнали из милиции? Ты робил тогда, как меня выгнали? Скажи, за что тебя выгнали? За порушение службовой дисциплины. Покажите свои вещи. Вы сотрудник милиции? Тебе рассказать, как ты чувака вали, блядь, там? Сказать тебе, что сюда прийти? Рассказать, не чикай мені, дядя. А кто ты такой? Кто я такий, так само, як и ты, блядь. Понял? Рассказать, ты чувака до смерти сбивал, блядь, танк. Рассказать? Ну, рассказать, как ты стриг базар. Рассказать, что не снимає ніхто. Рассказать, как ты базар стриг. Мені людей привезли. Ты дебил, блядь, я не пью, блядь. Понял? Рассказать, как ты базар стриг при твоих пацанах, блядь. Рассказать, как ты. Чи що ти до мене кричиш? Цей алкоголіка цього вигнали з міліції. Він робив сержантом, обирав цього. І чувак, доказ. Кімстри на базарі, я з ним робив. А за вас пацанчика і збивав до смерті. І зараз сходи героя себе показує. Будучи в залопує молодих хлопців, які їздять патрулювати. Давайте всіх збивати. Давайте всіх збивати, хорошо? Так він не збиває. Хорошо, подожди, було, хорошо. Виновато? То не виноват. А він завікає, що не було. Було так, що? Скажи, не писав заяви. Коли? Пацан, а смисл? Як смисл? Смисл писати? Як ти їх спасло? Смисл? Хто послав? Ти увірив? Я тобі казав. Тільки що батько. За ту всю гату, що ти лєш на мене в інтернеті, я подам на тебе в суд. Я тобі... Ти любимий мой, ти єдинственний, самий дорогой, нежний, ласковий. Я твоя луна, солнце ты мое, только я одна, подарю тебе тепло. Пацани, ви його прикриваєте, вам в кабінету прикриваєте. Він базар стриг. А ви кого прикриваєте? Підприємців стриг. Було таке, скажіть, чи є? Я ні, бо я сидів в машині, дивився, як ти стриг. Розказ, скажи пацана. Тому що хай розкаже при тим, як привозити сюди людей. Я не захочив приїхати. А за нього ж він вам всього не розказує. А чого ти сюди приїхав? Ти сюди чого приїхав? Чого, наприклад, до мене в гори? Чого? Чого ти що? Твій город чи що? Бог, твій город. Я не смотрящий. Ні, я не смотрящий. Цар, його город. Він розкаже, що він робив у Мироновці 10 років назад чи 8. Та не знаєте він нічого. То не так, що він заявив. За яких це город? Його город. Хорошо, тому що я не трудив. Так і що? Ну, я до тебе в город не їхав. Вони теж затрудились, що вони, блядь, б'ють поможні. Вони хто скажуть? Качі от эти. Що вони? Качі, придом, блядь. Ти бачив, що було?
А ты бачиш, я тебе рассказываю. Мы живем в Украине. Да. Если кто-то не нашей национальности будет тыть кого-то и указывать, что ему делать, и говорить, что я у тебя заберу машину, еще кто-то, подожди, это что такое? Сегодня к нему, завтра ко мне пойдут сломать ноги и пускай ходят на куртишку. Так что приезжать, слышишь, хорошо, а если приезжать сюда вечером, вылавливать и ебашить, без доказов. Не, я верю, я тебе знаешь что, я тебе буду смотреть в глаза, нет, ты ему не веришь. А если приехать, ты так вот дергать одного и ебашить по ночам. Маленькие дети, знаешь что, я скажу, а ты что веришь, мы же этого не делали, улыбаться ехидно в лицо. Есть, смотри, есть прецедент, мы все не святые, а все они святые, нет, так мы же все не святые. Смотри, все не святые. Правильно? Мы же приехали вы. Ну, ты что, а человека нет. А можно без кого? Бешеную армию. Знаешь, зачем камера? Чтобы было непонятно, что кто-то на кого-то поднял просто так руку. Понял? Ну, потом скажут, что приехали пацаны, подбили. Тишина, спокойствие. Хорошо. Максимум кричи. Нет, причина, что надо тут маленькие дети. Значит, свои... Другое место. Донецкий тоже рассказывал. За город, конечно, вогнал нормально. Мой город, слышишь? Да, я тут родился. Откуда, скажи мне? Но я же Мирон. Ты что, Миша, приехали за? За тебе так само батьку в милиционер рассказать всю подногодную, за что тоже отъедали на пенсию. Да, я пішов на пенсию. Їм поживусь. Я зробив, і мене не буде чого. Я не вопрос, кайкас. Та всі не святые, давайте не будем говорить про каждого. У всех есть грешки, сейчас каждый пишу честно на пенсию, чтобы ты понимал. Нет, да я не буду, потому что окей, я буду честно. А я не дорубил. Ну ты иди, я же говорю, иди за посвящение. Я знаю алкаша Мироновского. Я говорю, иди за посвящение, а теперь мы будем знать, кто мы. А ты тоже чурка якийсь приехал? Похоже, а я расскажу за батька, я расскажу. Хочешь? А зараз де ви поставали? Як сплетня, як я з ними робив. Розказати, я за що його чуть не вигнав. А на Карпові з тобою боль. Не кричіть, будіть тут. Давай, чому я цього? Ти не приїхаєш, бля, не приїхай. Пожируєш ти. Ну так хто провоцили? Хто провоцили? Приїхав, без питань. Хто провоцили? Чого не провоцили? Приїхали порядок устанавливати, і посвідчення не показуєте, або що? Фрейрок, ти глянь. Оля, спокійно. Что-то вы как-то белеете, резко цвет меняется лица. Ну сейчас УБЭП скорее вызывать. Да хай вызывай кого хочешь, сейчас вызову УБЭП. На кого УБЭП? Бля, не лякай меня, чуешь, герой. Ну что ты материшься таки? Вы же нам сказали, я никого не боюсь. Вот такой вот, да, самый бурый начальник Мироновского райотдела. Вопрос, короче, надо, давайте так, чтобы... Тут не чимирили. Ми приїхали сюди подивитися, що тут робиться. Будь ласка, щоб вона не може... Не дивіться на здоров'я, блин. Це общественне місто, блин. Так що, то, що ви в кадр попадаєте, ну, від'їдьте, будь ласка, в сторону, ви не попадете в кадр. Які прийшли, які... Да, Гена Буравик, йо-моє. Це в камуфляжі. Так вони що, з ментами тут? Да. Правый сектор с ментами сотрудничает? Даже... Ребята, я их не вживаю. Поверьте, меня лишь, я их не вживаю. Они приехали. Это местные, что? Ну, это местные? Да. Ну, под властью они. А? Под властью. Приехала. Кто? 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 Я бачив, що цей громадянин. Це не було, було спокійно. Я показую, який. Ось дивіться, і погрожував. Я вам показую. Так на вас уже зуни дьотають, як прийняти міри їх. Ти розкажи, скільки тебе запрошую ввечері попатрулювати раз? Скільки тебе раз запрошую попатрулювати? Раз запросили, Віталя тоді був, де Віталя? Як почали мене за груди тягати? Ви. Це ми коли квартирник прийняли тягу. Правильно.
тоді я перший раз і приїхав. Ти ж не був з нами. Я тоді перший раз і приїхав. Я тоді перший раз і приїхав. Забрали телефон. А ви там бехи на такі. Ви можете все узнати місцево на село. Не вам рішать. Ми приїхали на бехах, на ця, і приїхали, тому що побили людину. Тільки по поводу цього. І все. Звернулися заяву. Ви що заяву? Та усну заяву хочемо вам дати. Ви приїхали, навіть посвідчення не принесли. І говорите, я поліціянт, або хто? Я прибуду відділ, я і зареєструю. Та не треба, ви посвідчення привезіть, я вас прошу. Ви третій раз чи четвертий? Ми не знаємо, з ким спілкуємося, значить. Забери нахуй пацанам, кому ти вже дзвонив. І давай, будемо воювати сьогодні. Да, я тут стою, да. Покажи, хто ти сьогодні лукаш, ми сюди уїдемо. Карлик, ми їхати не будемо, ми ждемо тебе в Росові. Так, давай, зараз скажу. Я зробив. Давай. Я тебе по-нормально сказав, він сюди, Кагарлик. Хочеш мене побачити? Він Кагарлик, а почему, при чому тут вообще дома? Ти що? Хочеш мене увидеть? Я Кагарлик. Давай, приїжджай, а що проблема? Поїхали. Вона знає, кого ви захищаєте. Ми приїхали. А кого ти захищаєш? Я? У всякому разі не тебе. Слава Богу. То й слава Богу. А кого должен защищати? Да не понял, если я защищал уже. Да, как бы мы вдвоем напили морду. Да подожди, как бы я разом с ним был. Я говорю, вы вдвоем напили морду. Ты девчонками круг. И ты общаешься. Блок из карман вытащи. Блок. Я сейчас куя выделал из кармана. Ну что ты такие борзые? Потому что с вами такими, это только и надо. Такими. Такими. Звонючими ментами. Не видя ваші, блядь, друга. Ви тут стоїте, пузирі пускаєте, воно стекливе в цікло. Он берет заявление писать на твоего дружка. Ару. Наших пацанах начинают.